9 ранку. Луцька метеостанція. Світлана прямує на метеомайданчик. Тут перевіряє температуру ґрунту, фіксує напрямок і швидкість вітру. Зараз вітер десь 4 метри і максимальний порив до 6 метрів в секунду. Далі жінка зазирає в оподомірне відро, аби дізнатися, скільки дощу чи граду випало. Перевіряє радіаційний фон, атмосферний тиск. Усе по колу кожні 3 години – вдень і вночі. Раніше було страшно, зараз завдяки тому, що з'явилося освітлення, не так страшно. Найважче, напевно, оці зимові, коли снігопади і наліпання, і оце вночі дежурство, це, напевно, найважче. Утім, стихійні негаразди жінку не лякають. Наперекір будь-якій погоді метеостанція працює цілодобово 7 днів на тиждень. Усі працівники – фанати своєї справи, тож раду діляться досвідом. Молоді люди, от є, що цікавляться, їм цікаво, і вони розпитують, але справа в тому, що на таку зарплату, як нам платять, то бажаючих дуже-дуже мало. Це зараз тут є інтернет, нове приміщення, а ще не так давно показники передавали телеграфом. На станції працюють метеорологи, вони збирають дані і передають їх синоптикам у Луцьк, а ті вже аналізують. Опрацьовані відомості з Луцька передають в Український гідрометцентр і колегам по усьому світу. Відтак, у режимі реального часу можна бачити погоду в будь-якій точці планети. На формування цієї величезної карти впливає кожен синоптик і метеоролог країни. А нині, 19 листопада, вони відзначають своє професійне свято.